Ви дивитесь новини у студії Павло Мельничук. Доброго ранку. Протягом 3 днів від сьогодні до 25 квітня на території авіаційного полігону в селі Поворськ Ковельського району будуть проводитися навчання авіації. Про це розповів начальник полігону Олександр Балтян. Під час навчань військові відпрацьовуватимуть авіаційні засоби ураження. Це бомбометання, пуски ракет вдень та вночі. Територія авіаційного полігону складає близько 25 тисяч гектарів і розміщений він в межах Ковельського, Камінь-Каширського і Маневицького районів. Військові попереджають про небезпеку для населення потрапити в зону дії ураження вибухових речовин. Літрів готової продукції та 1600 літрів рідини із запахом спирту працівники податкової міліції вилучили у жителя Рожичинського району. Про це йдеться на сайті фіскальної служби в області. За даними податківців, чоловік організував у себе в підсобному приміщенні підпільний цех з виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв. Продавав їх у пляшках відомих торговельних марок. За даними правоохоронців, свою продукцію він виготовляв в антисанітарних умовах і збував у дрібних торгових точках. Обладнання і фальсифікат вилучили. Вартість вилученого оцінюють у 500 000 гривень. Триває розслідування. Золоту медаль за перемогу у Міжнародній олімпіаді з екології привезла лучанка Софія Золотопупова з Республіки Кенія. Це одна із двох золотих медалей, які здобули українці на 9-й Міжнародній олімпіаді The Golden Climate Olympiad, яка проходила в Найробі. Ще один переможець – 11-класник із Києва Данило Коваленко. Він та Софія Золотопупова також вибороли гран-прі олімпіади. Це 11-й Б-клас 21-ї Луцької гімназії. Так однокласники Софії Золотопупової зустрічають дівчину. З таким же настроєм зустрічали переможницю 3 дні тому, розповідає школярка Юлія Липочак. Каже, встали о 4-й ранку, аби встигнути на залізничний вокзал Луцька до прибуття потяга зі столиці. Тобі там солодко було? Правда? А ми тобі все присолодко не вітаємо. Навіть директор прийшов, завучі. Ми були дуже раді, що наша Софійка сама нас прославила, якби на весь світ. Ми всі в неї вірили, але вона прям перевищила всі наші очікування. Такі чекаємо її. Ми думали, що можете на той пост, бо вона все не йде. Ми вже там її кличемо, тут вона така виходить, і ми такі ура, Соня приїхала. Софія Золотопупова розповідає, знання англійської мови було одним з її козирів на міжнародній олімпіаді в Кенії. Розповідає, як минало випробування. Конкуренція на різних секціях була різною. Моя секція, наприклад, була найвелика, бо взагалі учасників було більше, ніж 500, але робіт було десь 230 приблизно, бо більша частина робіт вона виконувалась по двоє або групою людей. Компонентом дуже важливим була англійська мова, бо я бачила, у більшості людей була англійська учасників на моєму рівні або краще, але були люди, яких було з англійською трохи більше проблем, і їм було складно саме відповідати на питання. Зрозуміло, що через це їх оцінки було трохи нижче. Read the sentence 4. Yes. I would prefer my husband to help me with the housework. Okay. Well, here we have to use would rather. Дуже багато зусиль, щоб все це зробити англійською мовою. Вона дуже багато приклала зусиль для цього. Ми їй, звичайно, допомагали в цьому, і результат ідеальний. Вона навіть тут тренувалася перед нашими дітьми, і діти були в шоці, наскільки гарно вона оволоділа цією термінологією. Допомагала готувати проєкт, який дівчина представляла на олімпіаді, вчителька Галина Ягенська. Педагогиня каже, її учні уже були переможцями міжнародних олімпіад. Займалася своєю науковою роботою 2 роки. Основну ділянку роботи було виконано під керівництвом викладачів університету, саме Катерини Борисівни Сухомлин. І тематика Софії досить цікава. Це як розповсюджені паразити, які небезпечні для людини і для домашніх тварин на Волині. І саме спробувати запропонувати заходи, як попередити зараження людини і сільськогосподарських тварин. Їй дуже сподобалося захищати саме постерні проекти, тому готувати постер і працювати з такою дитиною дійсно задоволення. Важливо, мабуть, в перемозі Софії важливу роль відіграла вся наша шкільна команда. Ще й в допомозі підготовки ми спиралися на досвід тих, хто попередньо брав участь в міжнародних олімпіадах. В Африці школярка провела тиждень.
Я до кінця не могла повірити, що я їду на інший континент. І це було неймовірно круто. У нас дійсно були екскурсії, дуже цікаві. В основному це були національні парки. Це дуже величезна така територія, де ти можеш побачити тварин у дикій природі, як вони от живуть. І флори, і фауна. Це все настільки різне, настільки інше, до того, до чого ти, в принципі, не звик. Це одне діло подивитися на фотографію, а інше – це прям бути там і відчути це все. Софія Золотопупова розповідає, завдяки перемозі на Всеукраїнській олімпіаді з екології, її перебування на міжнародному конкурсі оплатила держава. Ця перемога, продовжує дівчина, допоможе їй при вступі у ВИШ. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Стежте за новинами на сторінці UA Волинь у Фейсбук. До зустрічі!